Доброго дня. Два роки тому, 30 червня 2022 року, після запеклих боїв ворог відступив з острова Зміїний. У ході боїв символ державного кордону, прикордонний стовп, було зруйновано. Бійці Гурмо, які брали участь у цій операції, забрали уламки і зібрали в пам'ятний символ. Наразі підрозділам спеціального призначення Головного управління розвідки Міністерства оборони потрібен транспорт для виконання спеціальних завдань з оборони України. Саме тому ми оголошуємо збір 2 мільйонів гривень. Кожен, хто зробить внесок на банку від 100 гривень, має шанс отримати цей артефакт. Дякую, все буде Україна!